Гості, дорогі керівники нашої області, Катерина Сергіївна, Олександр Миколаєвич, гостинна Котелевська громада щиро і сердечно вітає вас на своїй славній такій історичній землі. Про те, що вона історична, ви, мабуть, вже переконалися всі, бо саме тут багато років трудилися також такі трудолюбиві, успішні люди. І, мабуть, оті вали, які ви бачите, це плоди їхньої праці. І сьогодні наша Котелевська громада не має права бути іншою. Вона робить усе, щоб тут успішно розвивалося сільське господарство, промисловість, культура. І я хочу сьогодні від громади подякувати обласній раді, яка у свій час прийняла правильне рішення і створила комунальне підприємство «Історико-культурний заповідник». Ви бачите, що ця установа сьогодні розвивається, вона вивчає історію цього краю, і, мабуть, це і буде подальшим таким нашим напрямком у розвитку туризму. Сьогодні і президент, і обласна державна адміністрація наполягає на тому, що все-таки все, що є у нашій державі унікальне, розвивалось і привертало увагу наших нащадків. Я хочу також подякувати сьогодні організаторів, які сьогодні організували це свято. І ви бачите, що це привабливо для людей. А нам це за гордість, і ми раді вас усіх тут бачити і вітати. Тому я бажаю вам гарного відпочинку, гуляйте, насолоджуйтесь, любіть нашу громаду, і ми раді завжди будемо вас тут зустрічати у цьому хорошому такому історичному місці. Святом вас!